24 лютого ми прокинулися о 5:30 від гучних вибухів, які були у нас на околиці. Діти ще спали, я дуже прилякалася і не знала, що робити. У мене було декілька хвилин, щоб зібратися і взяти все необхідне. Я до останнього не вірила, що це може трапитися, тому не готувалася. Я розбудила дітей. Старшій доньці 10 років, молодшому сину 2 рочки. Я їх розбудила. Старшій доньці сказала, що почалася війна. Вона дуже плакати почала. Я розуміла, що їй страшно, і мені було страшно. Все, що було необхідне мені, я зрозуміла, що це діти. Я взяла їх, взяла документи, і ми пішли у бомбосховище. Там ми провели декілька тижнів, потім виїхали в область. 6 годин простояли у заторах під вибухами, і туди ми нарешті доїхали, але там також було неспокійно. Там провели небагато часу і виїхали сюди. Зараз знаходимося у Закарпатській області, село Тур'я-Пасіка. Тут ми маємо, орендуємо житло. Старша донька навчається онлайн, молодший вдома. Працювати не можу вийти, тому що малий. От і все.